Вітаю! Сьогодні відзначаємо День хрещення Київської Русі України. 1035 років тому князь Володимир Великий запровадив у Київській Русі християнство. Це змінило статус Київської Русі серед інших держав, а також державотворення країни всередині. Сьогодні про це поговоримо із релігієзнавцем, доктором історичних наук Ярославом Стоцьким. Розкажіть про те, що це змінило для українців, чи є наслідки і сьогодні. Слід звернути увагу, що історичні події в контексті цього хрещення розвивалися наступним чином. Хрещення самого Володимира відбулося в 987 році. Це хрещення було йому потрібно для того, щоб мати входження в християнський світ і відповідно виконувати свої стратегічні плани. А стратегічний план полягав на тому, щоб християнський світ в контексті і латинського, і візантійського його прийняв як рівного самого собі. І тому це хрещення відбулося власне в цьому році. Але згодом сталися події, які, до речі, були на руку тим стратегічним планам Володимира, тому що в 988-989 роках воєначальник Візантійської імперії Варда Фока підняв повстання проти імператорів Костянтина і Василія з метою скинення їх з трону і таким чином очолити Візантійську імперію. І тоді ці імператори попросили безпосередньо Володимира, щоб він допоміг його, скажімо, загасити. І Володимир погодився за однієї умови, що вони йому взамін за таку послугу віддадуть в дружини його, їхню рідну сестру Ганну. Вони погодилися, і Володимир впродовж цих двох років, 988-989-го, фактично воював із Вардою Фокою, і таким чином Варда Фока був переможений. Все, 989 рік, Володимир чекає на виконання імператорами візантійськими його умови. Вони відтягують її. Тоді він приходить до такого висновку, що треба підсилити цю умову і бере в облогу Корсунь. Дорога на Константинополь відкрита. І фактично ці імператори налякалися того, що Володимир може врешті піти походом і на них. І тому вони цю умову його виконали і віддали йому дружини, свою рідну сестру. Але і таким чином через цю рідну сестру Володимир війшов, от, скажімо, в ту еліту Візантійської імперії, якби породичався з ними. А з іншого боку, тут слід вважати, і так воно на факті було, що сестра Ганни Феофана, вона була одружена за імператора Священної Римської імперії німецької нації Отона. І відповідно, це вже входження є в латинський світ. І таким чином Володимир виходить фактично на міжнародну арену як рівний з рівними. Хрещення відбулося в 988 році, як це написано в повісті «Времінних літ». Насправді дата хрещення – це 990 рік, не раніше. Ось, тому що ці всі умови в контексті мілітарних, політичних, вони власне під на це наводять і конкретизують. Обряд він прийняв від Константинопольського патріархату, але це ніяк не означає, що Константинопольський патріархат зробив Київську церкву автономною в тому контексті. Чому? Тому що Володимир впроваджував своєрідне, своє самостійне християнство, яке мало невеличкі елементи латинської церкви, мало невеличкі елементи візантійської, але в основі, і чому воно своєрідне і, до речі, не канонічне на той час, так? Тому що в основі було християнство болгарсько-охридське. І літургійна мова була не грецька і не латинська, а літургійна мова була, власне, старослов'янська. Це був якби світ, своєрідний шлях, про який митрополит Іларіон, власне, у своєму дослідженні фактично написав. І тому, якщо би зараз там хтось, ну, скажімо, ставив таке питання, чи трактував те, що Володимир прийняв християнство із Візантії,
То ні, тому що митрополії не було, структури релігійної не було також. Він просив, до речі, в візантійських імператорів, щоб вони посприяли тому, щоб була структуралізація церкви, але вони відмовляли йому. Чому Володимира визнають святим, його канонізувала і православна церква, і католицька? Тобто це пов'язано якось з тим, що він в своєму впровадженні християнства частинку такого обряду брав, частинку такого і розвивав своє християнство? Було дві відки, ну скажімо, дві моделі церковно-політичних державних відносин. В Західній Європі панував папоцезаризм, тобто вищість папської влади над світською, а в Візантійській імперії – цезаропапізм, тобто вищість імператорів Візантійської імперії над патріархом Константинопольським. І в тому випадку була би залежність. Тому найефективніше було прийняти християнство, але піти своїм шляхом і, власне, прийняти від того народу, від тої держави і ієрархію звітом взяти, яка би була зрозуміла населенню Київської Русі щодо мови. І це був ефективний, до речі, шлях на той час, так? Але питання полягає на тому, що Володимир, тим не менше, не заблокував свої зв'язки, допустимо, з західним світом, тому що його діти одружувалися, власне, із володарями Європи. Згодом таким самим шляхом піде його син Ярослав. І тому мова йде про те, що інтеграція в контексті зовнішніх міжнародних відносин Володимиром і в контексті його незалежності від західного світу і від Візантії, ну, в принципі, шлях був вибраний, як на мою думку, актуальний на той час, в інших умов не було, щоб не бути залежним. Тобто оця стратегія така мудра, лідерська Володимира щодо нашої церкви, вона частково зійшла на нівець, чи означає це? Ну, в принципі, так, тому що витворити свою церкву фактично і, ну, йому не вдалося. Будемо так казати. Церква була самоврядна, самостійна, але в контексті там канонічного права не канонічної, не визнана ні Візантією, ні західним світом. От про що йде. Те, що ви розповіли про Володимира, характеризує його як дуже мудрого лідера. Але в основному, вивчаючи історію, наприклад, в школі, в університеті, ми говоримо тільки з літопису, з повісті минулих літ, ця вся історія хрещення. Чому якісь такі речі дуже продумані, можливо, замовчуються? Чому українці не вивчають цього? Якщо вони не історики і не займаються цим глибоко. Слід пам'ятати, що нашу історію, вже починаючи з 12 століття, ці всі давні джерела, так, от різні хроніки і тому подібне, почали переписувати. І переписувати, в першу чергу, ті, хто були на позиціях візантійських. Ну, а згодом, коли утворилося вже Московське князівство, то тим більше пішло замовчування, стертя деяких елементів з історичних подій, їхніх причин, їхніх наслідків. Але все ж ці достовірні історичні джерела збереглися, тому що ви, наприклад, говорите про справжню річницю хрещення Русі. В повісті Тервіменний рік 988 рік. Ну, звідки він взявся? Немає ніяких підстав для того, щоб цей рік фігурував як чи як хрещення Володимира, чи як хрещення киян, чи як хрещення Київської Русі загалом. Яке, до речі, тривало не один рік. Це процес був довгий, тому що легше було християнізацію Київської Русі робити на півдні, тому що там були вже тоді впливи через Крим того християнського світу, який контактував з нашою країною. Це в першу чергу греки. Звідти прийшло до нас це християнство. А наша територія? Коли в нас відмовилися від язичництва? Ну, тобто теперішня територія Тернопільської області? Нас від язичництва, розумієте, не можна говорити, що опа, там 988 рік, це є все, Київська Русь охрестилася і всі стали християнами. Є таке поняття в історії, направді, в фактичному контексті, що в той момент виникло двоєвір'я. Люди пішли, скажімо, за тою вірою, яку прийняв князь і бояри, його оточення, там, скажімо, еліта тодішня. Одна частина народу повністю відмовилася від язичництва, прийняла християнство. Інша частина народу прийняла християнство
скажімо, на такому офіційно, публічному рівні, але вдома дотрималося традицій язичницьких ще, поклоняючись різним цим богам. А третя категорія взагалі відмовилася від прийняття християнства, і вони фактично змушені були покидати свої осідки, тому що неприйняття християнства для них могло закінчитися і втратою домівки, втратою майна і смертю. Тому що на півночі, допустимо, хрещення проходило значно тяжче, і ми знаємо, що там і вогнем, і мечем здійснювалося це хрещення, до речі, дядьком Володимиром. А територія, до речі, була велика, від Балтики аж до Кубані. Хоча за готів нас там вже існувало дуже короткий час тмутараканське єпископство, чи навіть архієпископство, так, в 4 столітті. А коли люди вже таки, от більшість українців таки прийняли християнство? На кінець 11 століття все-таки народ християнізувався. Християнізувався, напевно, із тої причини, що відчувалася загроза з боку монголів. Ось, і відповідно ця небезпека існувала, і тому протиставити треба було не тільки там якась свій національний патріотизм, ідентичність, але ще й підсилити його релігійною вірою. А чи є в нас якісь знахідки от на території Тернопільщини, наприклад, які говорять про перше таке прийняття християнства, відмови від язичництва? Хрестики почали появлятися і, в розкопках археологічних, але датування їхнє – це приблизно 4-5 століття. Натомість монети – це вже століття 6-7. Це знаходилося на всій території нашої, але в першу чергу найбільша концентрація, звичайно, була там, де християнство було раніше поширене. В археологічних знахідках є дослідження і знахідки такі, які на посуді, там на кераміці теж є вже зображення Христа. На нашій території це в першу чергу ті, де давні наші поселення, навіть які можна пов'язувати із трипільською культурою, до речі, теж там можна орієнтуватися, що там можна щось знайти, яке би свідчило про християнізацію нашої території в часи давні. Державне свято, День хрещення Київської Русі, призначили в нас на 28 липня. Це пов'язано із святкуванням Дня Святого Володимира. Розкажіть трішки про канонізацію Володимира. Була перша спроба його визнати як святим тим поколінням, яке, скажімо, років через 30 було після його смерті, а він помер в 2015 році. І на підставі цього почали надавати йому святості. Але Візантія, наприклад, не прийняла цього. Це так тривало до 1240 року. Візантія не прийняла такого трактування Володимира. Чому? А тому, що його дохристиянський період заважав. Врешті в 16 столітті аж починається говорити про князя Володимира Грівного Посильного і Святого. Але точної дати його канонізації не існує. Поступово з напливом, воно тоді увійшло в церковне життя, як те, що він є рівноапостольний і святий. Гаразд, я дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися сьогодні із релігієзнавцем Ярославом Стоцьким. На все добре.